Сьогодні ми знову приїхали на військовий полігон. Яка команда не витримає військового навантаження? Вставай, навожи, треба походити. Хто ще зі старої команди М5 з'явиться в ролику? Коротше, в мене є бонус, ідея, про яку Діма не знає. Та що пішло не так при стрільбі з автомату? Андрюха, затвор! Додивись до самого кінця, щоб не пропустити найцікавішого. На канат! Ми не програли! Просто догори! Адже та команда, яка програє, буде розстріляна. Вау! Сьогодні ми знаходимось на незвичайному місці. А саме на полігоні ДФТГ Легіон Д. Так, і сьогодні у нас буде незвичайне змагання між Артуром та мною. Мене буде представляти Андрюха, Артура буде представляти Джексон. Хто більше чи, може, довше витримає нашу підготовку? Та команда, яка програє, буде вимушена виконати покарання. Та команда буде розстріляна. Що? Так, хочете побачити, як саме? Додивись до кінця. Добре. Вже хочеш? 3, 2, 1, поїхали! Перше завдання на витривалість. І називається воно смуга перешкод, яка буде контролюватись професіональним інструктором. Хто буде швидшим на цьому етапі? Ілюзіоніст чи баскетболіст? Дізнаємось уже зовсім скоро. Ну що ж, друзі, ми починаємо. За мене грає Андрюха, за Артура Джексон. І ми починаємо. Вперед! Почали! На колеса, кожне колесо! Тупо вперед, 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 біжи, біжи, біжи! Блін, побіг! Нажим! Блін! Давай, кого стріляй! Срап убіж! На драбину, давай! О, о, Джексон попереду! Що за трюки, Джекі Чан? Джексон, давай! Джексон! На канат, поліз! Джексон, тримайся! Джексон, ти попереду! Давай, ми спорились! Швидше! Бери за канат! Я не вірю своїм очам! Джексон перемагає! Джексон, тримайся вперед! Андрюха, давай! Джексон, тут просто догори і перелізти. Давай, людина павук, ти зможеш. Андрюха, давай, ти вже нас догнав. Андрюшка, давай. Андрюха, я на тебе ставку ставив, давай! Перелазь! Давай, обстріл! Джексон, обстріл! Вже здох! Джексон, вже здох! Давай, давай! Джексон, вже здох! Давай, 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 давай! Бери! Андрюха, давай! Все, кінцево. Як воно? Вставай, навожи, треба походити. Фух. 2 хвилини, 28 секунд. Щоб ви розуміли, я до кінця вірю в те, що Джексон вже зробить дрюху, але в якийсь момент просто все пішло не так. Я був шокований. Це був мінометний обстріл, ти почув. А по факту, скільки це важить у нього? 10 кг. Плюс 10 кг? Так. А у Джексона скільки літоноска? Ну, у нього кераміка. Кераміка вона легша. Вона важить десь приблизно 6 кг, йому набагато легше це було зробити. По факту, друзі, ви прийшли за 2 хвилини 28 секунд. Виявилось, що плитоноска має тут 10 кг, а у тебе виявляється плюс 5. Але проте, я був впевнен, що Шульц буде перший, хто буде мати перевагу, але по факту ти майже його але зробив. Але він більше важить, тому це типу в процентах. Ні, враховуй, що от саме адреналін і вирішує от такі моменти. В який момент ти відчув адреналін, розкажи? Коли я побачив його дупу.
що він мене випереджає. І я, ну, якось так собі прикинув, що чомусь на останній ямах він буде медленніше, ніж я. Я карабкався, як черепаха, але так швидко, так швидко. Як черепаха, але так швидко. А, ніндзя, мабуть. Ну, це було важко. Ну, це по факту важко. У вас різниці, ну, може, секунди три. Ну, я обережничав дуже, Дім, ну, скажіть. Да, все я обережничав. Ну що, друзі, це означає, що ми можемо переходити до наступного раунду. Друге завдання – це стрільба. Кожен із учасників буде стріляти в мішень. Той, хто потрапить в ціль більше за свого суперника, той і переможе. Що, ти втомився? Чи може ще раз? Фу, хлопці, давайте заміну, бо... До речі, щодо заміни, у мене є ідея про яку Діма навіть когось не знає. Вода є? Вода. Коротше, в мене є бонус, ідея, про яку Діма не знає. Це таємний козир. Дмитро не очікував це побачити, але в мене для нього є сюрприз. Це таємний козир, Дмитро. Привіт. Також ми маємо позаду на відстані 50 метрів дві мішені. У яку ми зараз випустимо 40 набоїв, використовуючи дві позиції, стоячи та з коліна. Буде шах. Чекай, а куди Настя, в яку команду? Вона в моїй команді. Пока. Виріш. Андрюха, там треба програти. Я додому хочу, Андрюх! Ти що? Що ти, де бігав? Я що, прослухався? А де ти бігав? Камеру встановлю. Андрюша, треба буде програти, бо я додому. Хочу, щоб я ночував вдома. А, тут легко. Раз програємо, так програємо. Поїхали. А перед тим, як ми почнемо стріляти, треба зарядити цей магазин. Тримайте зброю для начала. Треба від'єднати для початку магазини, повісти собі автомати на шиї, так буде зручніше тримати. Ну що ти так незграбно, ну, отак. Андрюха, давай, нам треба перемогти. Бачиш, навіть дівчина справилась нормально. Для початку ми знаходимо оцю таку кнопочку, оцю п'яточку бачиш? П'яточку? Так. Нажимаєш її і висовуємо магазин. Оп, оп. По напрямку сюди. Нажимаєш. І от сюди. Зараз будемо заряджати, щоб ви відчули ваші пальчики перед тим, як стріляти, що це таке. Дивіться, тримаєте магазин до себе отаким чином. Так, тримай. Притискаєш і заганяєш його під стіночку туди. От можеш великим пальцем це робити. Пам, і туди загнав. Ага. Та якого дідька є? Так, давайте наушники. Мені на превеликий жаль, іноді Андрюха нагадує отих, знаєте, людей, які приходили сюди унітази воровати. Чуназис. Сучасна технологія. Це заміна! Друзі, поки ви дивитесь цей ролик, багато бійців боронять нашу землю. І ми маємо їм в цьому допомагати. Але як їм допомогти, якщо ми не знаємо, що треба? Як ви знаєте, зараз FPV напрямок і взагалі оператори дронів розвиваються дуже сильно. І ми хочемо підготувати бійців. І тому ми відкриваємо зараз клас, де будемо готувати операторів FPV дронів. Тому нам необхідно допомогти зі збором на ще один пульт, одні окуляри та ще один ноутбук для повноцінного щастя. Так сказати, щоб ми змогли навчати від трьох і більше бійців. Друзі, тільки ви можете наблизити нас до перемоги. Тому слава Україні! Героям слава! Зараз я просто вам трошки поясню, як працювати з калашом. Зараз пристегніть магазини і нічого більше не робіть. Дивись, саме просте. Візьміть, просто давай я, напевно, покажу на собі. От, Настя, береш і отак от собі десь в удобне місце вкладаєш його. І розвертаєш трошки до себе, щоб бачити шахту. І тоді береш отаким чином магазин, і в нього є ось така п'яточка тут, де ти заганяєш цю п'яточку і доводиш до кінця просто. Оп, і до щочка. І так само знімаємо. Нажали кнопочку і потягнули. А палець завжди тримаємо
тільки на підствольній коробці, тому що це техніка безпеки, мало ли що, і так це підвищує стабілізацію самого калаша. У калаша є три режими: це безпечний, потім автоматичний вогонь, чи той, хто хочу очередю дати красиво. За 3 секунди він вистрелює весь магазин. І одиночний вогонь, який ми будемо сьогодні працювати, це найнижче положення. Але зараз ми підіймаємо до самого верх, вставляємо магазин. Давай пробуємо. Так, ну з магазинами розібрався. Поки що не будемо ускладнювати всякими такими штуками. Проблема, перезарядка, переміщення, все це інше. Сьогодні ми просто хочемо постріляти і попасти в мішень. Для того, щоб цілитись, потрібно знайти мушку і цілик. Ти зводиш його тут, щоб в тебе вийшло щось таке, в такого плану. Ти шукаєш не головою приціл, а ти повинен підвести собі його під око. Що голова, це, ну коротше, зараз не будемо також вникати в всі ці деталі, просто для гучного пострілу. Спочатку треба встати позу нормально, рівно носки по напрямку, трошки вигнись вперед, сраку назад, щоб ти стабілізувався. І тепер попробую підняти і підвести собі приціл під око. Ну, воно у всіх спочатку рагульно, поки ти не знайдеш свою позу. Так, ну що, саме головне зараз загнати патрон в патронник. Ну, там треба перевести перевідник вогню в саме нижнє положення. Там він такий жорсткий. Тепер треба загнати патрон в патронник, передергуючи. Ти доводиш до кінця і відпускаєш, не супроводжуєш. І відпускай. Так. Зараз максимально сконцентруйся, ставай в позу, нагнись чуть вперед. Ти можеш тримати або за ців'я, або за магазин отак от, що як так? Тобі зручно. Ну, за отак от, ну як пісечку. Ну, це пацанам більш зрозуміло. Працюй! Так, спокійно, зробити. Можна з коліна попробувати? Давай, ставай на коліна. А поки вони відпочивають та готуються до наступного раунду, ти підпишись на каналі та залітай до хлопців. Так, у тебе вже заряджено зараз. Видихаю. Пам'ятаю. Трошки нижче бери. Да! Є! Спокійно. Видихає. Ще раз. Плавно. Трошки нижче і спокійніше. Зараз руки вже устають, то все важче і важче. І ще один. Так, ну вона зараз стрільнула один стоячи, чотири сидячи. Один з п'яти. Один з п'яти. Дівчина, влучить. З 50 метрів. Це дуже гарний результат. Для початку. Дякую. Це дуже гарний результат. Так, а мені в жовтий, да? Или теж синій, як... Или ну, в жовтий? Як хочеш, не стріляй в жовтий. Так, заставай тоді трошки. Ну, давай в жовтий. Буквально, так. Андрюха, давай! Заводиш і відпускаєш, не проводиш. Все. Давай, Андрюха! І цілишся трошки нижче центру, видихаєш і плавний спуск. Без шансів! Вже дуже поспішив. Видихай. Він уже в тебе випустив 10 куль, поки ти в нього цілився. Та яку гудітька, давай один з коліна. Чекай, це було 4 з 5. У тебе останній шанс. Виставляєш собі п'ятку під сраку прямо. А, прям ліву, так? У тебе повинна п'ятка зайти в сраку. О, все, комфортно. Найс. Є! Один-один! Один-один! Ми не програли! Ми не програли! Андрюха, затвор! Перевідник, так. І оце... Саме головне, що не потрібно радуватись, щоб щось робити. Треба завжди пам'ятати про техніку безпеки. Ми вирішили з Артуром зробити фінальний раунд, де у Артура буде 5 пострілів, та у мене буде 5 пострілів. І потім ми підраховуємо. Зараз 1-1. Хто буде першим переможцем, у того і більше шансів, що не буде виконувати покарання. Настя, я тебе не підведу! Але поки я виграю 1-1. Поїхали! Оскільки минулого разу було так, що один раз стоячи, чотири сидячи, ми повторюємо, щоб було все чесно. Хорош! Перший є! Бац! Стоячи! Тепер залишилось 4 знизу. Ти що подумай, слухай! Ні, ну він вже бував. Останній постріл, Артур. 3. Якби я не випендрювався. Що треба зробити? Запобіжник повернув. Ні, все, то зараз не треба. І так, давайте узагальнимо. Артур зробив ще 3 влучання. Тобто ви зараз попереду на плюс 3. Я, чесно, я тупо 2 провтикав.
Один міг зробити, міг, але провтикав. Тому зараз, якщо він зможе зробити ці два влучання, то чорт забирай, ми програли. Поїхали! Ох, мене шатає. Хорош, нічого, Дім, хорош. От, що ви розуміли? Запобіжник, запобіжник. Що ви розуміли? Мене настільки хитає, що я навіть на секунду не можу зафіксуватися на мішені. Отак мішені у мене отак. Я не можу. Ті, хто мають такі навички, як стріляти з положення стоя, або сидячи, або ще на ходу, і ще влучають, просто це неймовірно. Задумайся про це, наскільки це круто, і якщо ти справді хочеш вміти робити це класно, як потрібно, приходь на полігон та обов'язково вчися, бо це реально має вміти кожен. Поїхали далі. Хитаю, і все, не можу прям. Ні, не можу. Повністю нуль. Настільки неможливо, що я просто, не знаю, у мене все плило. Жодного разу у мене не було таке, що воно зупиняється. Наступне завдання – це зібрати автомат на швидкість. Хто в цьому раунді вийде переможцем, а хто все ж таки буде розстріляним, дізнаємось уже дуже скоро. Отже, в нас у командах 1-1, нічия. Тепер треба зробити вирішальний раунд. Хто ж переможе? Що ми будемо робити? Зараз ми будемо робити неповний розбір автомату на швидкість. Хто це зробить швидше, той отримає бал до перемоги. Почекай, розбір автомату, його що, збирати можна? Так, уявляєш, його ще й почистити треба. Ми ж стріляли сьогодні, так що її будемо чистити. Погнали! Дуже важливо. Так, ну, для початку нам потрібно зняти шомпу. Можеш тут придавити, і, ну, і потім його висовуєш шомпу. Далі у нас йде ДТК. Щоб його відкрутити, треба нажати таку кнопочку. І вона віджав і відкручуєш її. Ну, коротше, тут ще от одну штуку сніть. Тут вона натискаєш на кнопочку і достаєш. Далі пружину. Далі дістаємо сам затворний механізм, спускаємо. Затворну раму. Бачите, що йому треба чистити. Оце повинно блищати. Дістаємо затвор окремо, він прокручується і достається. Так само вставляється і прокручується. Зрозуміло. Обратно. А, це газова камера. Так, і після всього цього ми знімаємо вже газову камеру. І ось прийшов у нас неповний розбір. А давай він собирає, а я розбираю. Пішов. Отже, ми тільки розбираємо автомат, у нас є секундомер, Андрюха буде перший, мені пощастило, буду другий, я подивлюсь ще, як його то треба розбирати. Кого час буде найбільший в розбиранні автомата, той програв. Зрозуміли? Ну ні! Ви і так це розумієте? Ти зрозумів? Так. Отже, поїхали! А? Вперед, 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 вперед! Тянуть, і вверх пальчиками, так давай, протягуй, протягуй. Давай. О, пішов, зняв. Де така шпілечку там ту? А, ну, я не докрутив до шпільки, ладно. Йому поблажка. Ах ти. Так. Піднімай вверх. Так, дожимай, піднімай. Так. Тепер пружина. Оп, так, тяни його. На себе сміливіше. Так, доставай. Оп, зрек. Оп. Ай, хитрю. Так, тепер камеру. Оп. Ах, він газовщик. Так, не спіши просто. Але спіши. Дивись, там флажочок, певне положення. Певне положення. Оп, все. Стоп. Оп. Отже, це час Андрюши. Отже, була хвилина 21. Поїхали! Тепер моя черга. Шомпол. Діпол. Давай. Гуляйся пальчиками. Оп, все, пішло. 15 секунд вже пройшло. Так. Ідіть, колотіть. Тебе телефон спав. А, ні, поки. Пішов жопу пішов! Так не можна робити! Оп! Так. Оп! А, не викручується. Не викручується. Я поможу. Треба дістати. Ну! Воно застряло. Воно, я отвечаю, застряло. Не застряло, просто в іншу сторону прокручує. Стоп. Половина 34. Тупо, ви розумієте? Я тупо, ну, я би збіг, якби ця хрінь не застряла.
А це означає, що Артур та Юра виконують покарання. Ну що ж, друзі, ось той самий момент, коли ви будете виконувати покарання. У хлопців є серед захисту оце на голову, а саме покарання буде виглядати ось так. У мене є пінбольна зброя, тому, хлопці, я даю вам десь 5 секунд на те, щоб ви побігли. Один! Твою больно, та воно типа прикольно, але прикольно. Посмотри, посмотри. Хлопчик, чувак, в тебе бронік, чорт забирай, тобі легше. 3, 2, 1. Ось так ми виносимо вирок на нашому полігоні. Приїжджайте до нас та відчуєте себе справжніми злодіями. Сюди! Я відчув. Nice.